основі, яка містить перламутровий пігмент і має якість відбивати світло. При певному куті світло попадає на стіну, то воно яскраво починає сяти. Така штукатурка виконана з офітерним кольором, це там кошарка, і перед початком, як я казав, ми будуємо стіну, тому покупаємо і фарбуємо на стіні кольор матеріалу. Темний кольор будемо використовувати фарбу, ми десь розгора база. В основному матеріалу два шари. Перший шар ми дозволяємо з водою і своєю шкафом. Другий шар вже більш густіший буде наносити, робити.